У виборчу ніч Камала Гарріс мала приїхати у Говардський університет. Це університет, який вона закінчила 40 років назад. Там зібралася велика юрба, яка чекала її переможної промови. Але ще до півночі люди починають залишати це зібрання, оскільки вони побачили попередні результати. Я шокована, що такий невеликий розрив. Але ще рано, ще є час. Я дуже знервована, але я ще маю надію. Змішані почуття. З одного боку, радість, що віце-президентка Гарріс балотується на цю посаду, а з іншого – відчуття смутку, оскільки такий невеликий розрив. І тоді, як розрив між кандидатами лише збільшувався, представник команди Гарріс вийшов на сцену і заявив, що в університеті вона не виступатиме. А що робив Трамп і його прибічники? Після другої години ночі у Флориді Трамп оголосив про свою перемогу. This is a magnificent victory for the American people that will allow us to make America great again. Попередні результати вказують, що він лідирує на виборах, однак остаточних підсумків голосування іще немає.